пасти добре. Ми дякуємо тобі, Боже. Ти високий, превознесений, вічно живущий. Ми хочемо подякувати тобі сьогодні за твою велику любов, яка йшла на хрест за кожного з нас. Сьогодні твоя церква, ми склоняємо свої серця перед тобою. Ми дякуємо, що ти знайшов нас в цьому світі. Коли ми були у гріхах, Боже, коли, Господні, ми йшли на смерть, ти не прийшов повз, ти підійшов, Господи, ти врятував нас, омив, очистив, простив, мій Боже. І сьогодні ми в домі твоєму, щоб схилити свої серця і сказати: дякуємо тобі, ми любимо тебе, ми поклоняємося тобі, ми дякуємо за цей ранок, за цей день, мій Боже, що ти сьогодні покликав нас в твою присутність, і ми можемо стояти перед царем царів, що ми, Господні, можемо славити тебе і величати тебе. І твоя церква схиляється перед тобою, твоя наречена, народ святий, мій Боже. Ми кажемо: дякуємо тобі, Боже. Господи, ти наш Бог, ти наш пастир, ти найкращий Бог. Прийми подяку наших сердець, прийми честь, прийми хвалу, прийми поклоніння, Боже, Господні. Ми дякуємо тобі, Боже, Господні. Слава тобі, великому Богу, на віки віків. Амінь. Церква, давайте ми вшануємо, давайте ми прославимо могутнього Бога, який любить нас і який сьогодні посеред нас. Дякуємо нашим прекрасним левітам. Дорога церква, можемо сідати. Слава Господу за кожного, хто сьогодні прийшов на прекрасне богослужіння. І ви знаєте, у нас продовжується, вже закінчується майже місяць, питання до Господа. І я впевнена, що в цьому залі є люди, які задають Господу питання: коли ж буде відповідь на мою нужду? Хтось молиться, може, місяць, хтось молиться рік, хтось 5. Знаєте, я за спасіння чоловіка молилась 5 років, за спасіння подруги 18 років. І теж задавала питання: Господи, ну коли ж, ну чому, ну давай швидше. І ви знаєте, якщо ваш стан уже такий, як прийшов до мене один брат на консультацію, я питаю: як справи? Він каже: пастир, мій стан уже такий, що я готовий накинутись на панічну атаку. То сьогодні у Господа є що для нас сказати. Ви знаєте, друзі, я думаю, що зі мною погодиться кожен, хто є в цьому залі. У нас є радісні дні, є дні перемог, є дні, коли нічого не відбувається, і ми говоримо: слава Господу, аби не гірше. Але є дні смутку, коли приходять проблеми, випробування, коли депресія, коли ти залишився без роботи, коли, як говорила пастир Свята на початку, коли хтось помирає, ми задаємо питання. Коли дитина в полоні, ми кричимо до Господа, і ми не знаємо, чому. Адже написано, що Бог – скорий помічник в бідах наших. І ви знаєте, я хочу, щоб ми сьогодні, слухаючи це слово, були чесними самі з собою. Щоб це слово ми клали собі в серце і дивилися, а що для мене говорить Господь. Ви знаєте, Слово Боже каже, що праведник – це не той, у кого не буде ніяких проблем. У нас будуть проблеми. Але праведник – це той, хто завжди підніметься і буде йти далі. Послухайте, поки б'ється серце, поки ми сьогодні ще знаходимось в цьому залі, а може дивимось онлайн, поки ми дихаємо, поки ми живі, поки Дух Святий може торкнутися словом наших життів, є надія. Є надія рано виписувати довідку про смерть. Рано. Ви знаєте, я працюю в медицині, і в медицині, ну, без гумору не можна, тому що професія дуже важка. І коли ми були в реанімації, у нас працював патологоанатом, який приїжджав навіть і в суботу, і в неділю, тому що люди помирали, і він привозив нам довідку для смерті, про смерть. І ви знаєте, він коли приїжджав у вихідні, він весь час бурчав, що ми його викликали. Ми кажемо: слухайте, чого ви оце тут сьогодні так возмущаєтесь? Ви навіть коли помрете, вас повезуть на роботу. Він казав: гарно жартуєте, гарно.
Ви знаєте, і я б дуже сьогодні хотіла, щоб ми подивилися. А може не тільки варто сидіти і чекати, коли, Боже, швидше, давай, бистріше, давай мені відповідь. Може вже Господь нам дав стільки речагів духовної влади, яку ми не використовуємо, просто сидимо і чекаємо. Адже Слово Боже Ісаїя говорить, жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. Амінь, погоджуєтесь? Не матиме. Все, що виступає проти нас, люба проблема, вона не матиме успіху. А знаєте чому? Вона не матиме успіху, якщо у мене буде більш досконаліша зброя. Ми країна, яка зараз знаємо, що таке зброя. І знаєте, беззбройні завжди програють озброєним. Вірно? Вірно. Тому якщо у нас є від Господа озброєння духовне, молитва, віра, пости, невідступність, то чи використовую я їх на 100%? Знаєте, сьогодні нам важливо зробити такий аудит, аудит свого духовного оснащення. Подивитися на своє життя, але давайте зразу домовимось, ми будемо чесними. Чесними. Не слухати і думати, а це для отої моєї сестри з домашньої групи, а це для того мого брата, оце для нього, жалко його і нема, він не прийшов. Це для кожного з нас сьогодні Бог, якщо ми в цьому залі. А ви знаєте, що таке аудит? От хто працює в державних закладах, от раз в 5 років приїжджає плановий аудит. Ви знаєте, я вже давно працюю у медицині, 38 років. І я знаю, що таке аудит. Це коли приїжджають і вони рахують, ну робота така у людей, навіть скільки крапель корвалолу ми капаємо пацієнту, ми повинні написати в журналі. Вони перевіряють, залазять в усі шпариночки. І от знаєте, якийсь час назад ми чекаємо аудит, нарада, і директор каже, готовтесь, їде аудит. І у нас така бухгалтер, молода така, знаєте, відмінниця. Вона каже, у нас все в порядку. Ми сидимо такі головою киваємо, думаємо, ну-ну. І ви знаєте, вона каже, нехай їдуть, хай побачать, що ми не зайці. Проходить місяць. А вони ж, знаєте, перевіряють так, що ми вже трошки сивіть почали вже від тих перевірок. Проходить вона через місяць і каже, Ксена Володимирівна, може, молебен, який є, щоб їх уже трошки спровадити. Говорю, а що таке, ми вже зайці? Вона каже, продовжили ще на місяць. Тому давайте от заглянемо сьогодні в своє духовне оснащення і своє духовне життя. Добре, давайте перевірити пульс віри. Ви знаєте, чому я назвала так перший пункт? Тому що коли є пульс, це означає, що ми живі. Це означає, що ми живі, послухайте, пульс віри, значить до останнього подиху моя віра, вона може боротися, кричати до Бога і не здаватися. Якщо є ще пульс і пульс віри, ми сьогодні перевіримо, як це перевіряється. Друге Коринтян написано, випробовуйте себе, Павло пише, себе самих. Чи перебуваєте ви у вірі? Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Ви знаєте, друзі, я хочу звернути всіх нас увагу. Господь звертає увагу цим віршом на нашу персональну віру. Знаєте, ми іноді знецінюємо свою віру. І ми думаємо, що той, хто помолиться за мене, от у нього віра сильніше, ніж моя. От я підійду, а іменно до цієї людини, а в неї точно віра якась сильніша, ніж у мене. Але ж Слово Боже, воно пише, праведник, якою вірою? Своєю, не чую, якою? Своєю вірою жити буде. Послухайте, друзі, скільки історій в Слові Божому Бог залишив для нас, щоб показати, скільки людей отримали своє чудо, коли вони тягнулися до Ісуса Христа. Жінка з кровотечею 12 років. Послухайте, вона коли пішла на зустріч до Ісуса, вона не взяла з собою родичів, не взяла з собою служителів, там, хто в неї були, щоб
допомогти дотягнутися. Ні, вона сама тягнулася. Є речі, де нам потрібно проявити перед Богом свою віру, показати. Бог хоче взаємодіяти з нами. Послухайте, ви пам'ятаєте, яка віра у нас була? Я приведу на прикладі благовістя, коли ми прийшли до Бога. Боже, як ми всі горіли, як тільки покаялися. Да, коли Господь торкнувся наших життів, коли ми вийшли на молитву покаяння, розкажу всьому світу, буду йти по вулиці і розповідати. Прийшло пару років. Ну, розкажу Вишневому. Ладно. Уже не всьому світу, ні, всьому Вишневому. Добре. Ще пройшло пару років. Ну, може, в домі комусь розкажу пару квартир. Добре. Може, тоді своїм домашнім. А сьогодні, може, ти сидиш і кажеш, ну, я їх запрошував, не хочуть, ну, і не надо. Згасла віра. Чому? Згасла. І ви знаєте, десь надломились, десь опеклися, десь розчарувалися, десь диявол налякав нас, десь розлінилися, і віра, пульс віри, він став тихше, тихше, тихше. Сьогодні ми сидимо, і ми кажемо, ми вже старовєри. Це вже не для нас. Нехай оті молоді, хто поприходили, хай вони йдуть. Хто їм придумав ту евангелізацію, хай йдуть. Ні, друзі, я вам зараз відкрию один секрет, одне відкриття. Ви знаєте, адже друга категорія людей є. Дивишся, 10-15 років люди горять. Горять вірою. Служать і горять. Служать і горять. Що відбувається? Чому ми так розділяємося? Чому в одних пульс віри стихає, а в других навпаки? З роками ще більше і більше. Ви знаєте, у мене померла тітка десь рік тому назад. Ми поїхали на похорони. Я не знаю, як у вас, але у нас родина велика, вона зустрічається зараз тільки на такі події. Похорони і весілля. Ми приїхали. Уже коли я уїжджала, вибіг мій брат. І він каже, Оксана, подожди, я тобі хочу щось розповісти. Він каже, ти знаєш, коли почалась війна, зупинились підприємства. І він каже, я почав таксувати, підробляти хоч якось. І він каже, я ж Вишневе знаю, ми ж з тобою виросли разом. Кажу, да. І він каже, ти знаєш, як тільки везу когось на Вишневе, зразу йде розмова. А ви в Вишневому були? Були. А що ви знаєте? Він каже, церкву спасіння знаю, бо вона велика. А вони кажуть, а ви когось там знаєте? Він каже, знаю, у мене сестра туди ходить. А як її звать? Оксана Іванова. Він каже, я 7 раз покаявся. 7 пасажирів, 7 раз покаяння. Він каже, ти не уявляєш, каже, я просто від цього щасливий, каже, моє життя починає змінюватись. Мало того, є жінка, яка їздить, я не знаю цю жінку. Він каже, з часу війни вона викликає, каже, тільки мене, тільки мене. Вона сідає, каже, зі мною в машину, відкриває якусь книжечку, і я проходжу з нею якісь уроки. Я так підозрюю, що це наставництво. Звуть Олена. Дорога Олена, якщо він там прийме водне хрещення, скажіть мені. Скажіть мені, я хоч привітаю його. Послухайте, 2,5 роки людина не томиться. Вона каже, вона мене визиває на дальні поїздки, на урок, каже, хватає. А уроки які, каже. Боже, каже, скільки я всього не знав. Вчіть наставництво. Слава Господу. Ви знаєте, друзі, моя особиста думка, моє особисте відкриття за 20 років з Богом. Коли ми згасаємо в благовісті, ми згасаємо на всіх фронтах. Ми згасаємо, якщо я не молюсь, не волаю за спасіння чогось життя, я згасаю. Ми стаємо сильно начитані, це добре, ми вже все знаємо. Але в дусі, як показує життя, ми слабнемо. Ми слабнемо, ми копаємо глибоко, вже так закопалися откровеннями, що вже відкриттями, що вже, знаєте, голови не видно. І ми слабнемо. Так от я хочу сказати, ми сильні тоді, коли ми служимо. Ми сильні, і віра наша б'ється тоді, коли ми в Слові Божому. Наша віра, вона підзаряджається від Господа, як акумулятор. Тому що Бог каже, ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. В той момент, коли ти йдеш за Богом, виходиш на вулицю, молишся з людиною в молитві покаяння, Бог стоїть біля тебе. Послухай, ти не втомишся. Ти приходиш, і твоя віра, вона горить, палає, вона готова перевертати гори.
Друзі, я дуже б сьогодні хотіла сказати всім нам, час повертатися. Час, якщо зараз тебе Бог десь в чомусь торкається словом, і ти розумієш, так, десь заснув, так, десь зупинився. Час повертатися на те місце, де ти залишив Господа. Час повертатися до вогняних молитв, кричати до свого Бога. А ви знаєте, як це перевірити? А подивіться по залу. А кого я привів за цей рік? Хто сидить тут? Хто отримав спасіння за цей рік? Є такі люди, а за 2 роки? Це вже тривожні дзвіночки. Тривожні дзвіночки. Ви знаєте, друзі, хочу, щоб Бог сьогодні звертається до нас, і Він каже, діти, саме тоді, коли віра горить, вона протестує. І коли прийшла якась нужда, віра, вона вже повинна бути напоготові зустріти. А віра заряджається там, на полях благовістя. Ви знаєте, ще паралельно з медиками, таку віру мають самі студенти. От вони вірять всупереч всьому. Знаєте, як один віруючий студент здав екзамен, іде додому і вже ж згадує, що він там понаписував. Прийшов в себе по дорозі, йде і молиться, каже, Господи, зроби хоч один разочок, щоб Париж став столицею Канади. Оце віра, чесно, оце віра, каже, закриємо очі, хай столицею стане Канади. Чуєте, оце віра. Знаєте, час повернутися до невідступної віри. Я хочу сказати слова, які написано у Євреях, 11 розділ. Без віри ми ніяк, вона або мертва, або жива. Перевір сьогодні пульс своєї віри. Чи віриш ти в Слово Боже? Чи молишся ти? Чи перевіряйте себе, каже апостол Павло. Там сказано, а без віри стати милим Всевишньому неможливо. Ну неможливо. І так не буде. Далі, переходимо до другого. Перевір дихання молитви. Перше, пульс віри. Друге, перевір дихання молитви. Друге, потужне озброєння від Господа. Псалом 19:2 написано. «Да почує тебе Господь у день печалі, да захистить тебе ім'я Бога Якова». Послухайте, коли я читаю Слово Боже, і я його прочитала, в мене є нужда, у мене немає сумнівів, сказано, Бог почув мене в день печалі. Сказано, що Бог захистить мене. Послухайте, наша молитва, вона або є, або немає. В тебе зброя в руках або є, або ти вже її поклав на поличку, або її немає. Давайте ми її чесно визнаємо, скільки людей приходять на бесіду. І я питаю, а що сказав Бог? І знаєте, люди говорять, я вже перестав молитися. Я вже втратив надію, ти повірив дияволу і перестав молитися. Молитва, вона повинна постійно бути. Знаєте, як ото в сім'ї, коли жінка, вона все в хазяйство тримає в своїх руках. Чоловік же ж думає, ну прийду, покажу, що я хазяїн, прийду. Приходить, взяв пульт, нажимає на той пульт, а нічого не включається. Він кличе і каже, ну йди сюди. Каже, чого телевізор не включається? Вона каже, я, звісно, не електрик. Ну, каже, у нас же телевізора нема. Послухай, молитви немає. Яка відповідь може бути від Господа? Ви знаєте, я сиділа і думала, скільки молитов прозвучало у нас в цьому залі за 30 років нашої церкви. Уже буде 31. Тисячі, сотні тисячі молитов, на які Господь відповів. Бог є тут. Я сама тут молилась за зцілення від розсіяного склерозу, від страху, за спасіння свого чоловіка. Бог на все відповів. Коли молитви, коли ти волаєш до Бога, є молитви, на які Бог не зразу відповідав, давав термін і мені не зразу відповідав. А є молитви, може, хтось ще чекає відповіді. Ви знаєте, може, вже твоя молитва змовкла, десь уже на поличці лежить. А може, тобі вже диявол сказав? Та хто ти такий? Подивися на себе. Де той Бог? Ти бач, він не відповідає. Його немає. І ти повірив словам диявола, а не словам Господа. Ви знаєте, а може, молитва вже стала ритуалом? Як до мене один брат приходить і каже, пастир, от просто себе ненавиджу сьогодні. Кажу, чому? Молився за Україну. Кажу, і що? Він каже, так покричав до потолка.
і пішов. Галочку поставив і пішов. Це ритуал, це не молитва. То чому ти Бога тоді звинувачуєш? А де ж моя відповідь? Молитва до потолка і все, і зупинка. Ви знаєте, ще один варіант є. Ми дуже хочемо, щоб за нас хтось молився. От хтось, от хай за нас деякони моляться. Пастори, ходатаї, це добре. Це добре. Знаєте, інші люди можуть завести нашу віру, підштовхнути нас. Але праведник, він повинен сам молитися. Ви знаєте, коли ми станемо перед Богом, він не запитає нас, а скільки годин за тебе диякон молився? А скільки годин за тебе пастир твій помолився? А скільки раз ти за рік вийшла до ходатая? Ні, кожен з нас дасть за себе відповідь. І якщо в тебе є сьогодні нужда, послухай, подивися на своє молитовне життя. Може твердувати, друзі. Я хочу вам показати фото. Подивіться на розумних ворон. Ви знаєте, це фото зняв Тоні Остін. Людина гуляла, фотограф гуляв по місту. От він гуляв і побачив, що ворони себе ведуть якось, ну, не так, як потрібно воронам. Він каже, я бачу мурашник. Ворона підлітає на цей мурашник, сідає, сидить на ньому, взлітає, відлітає і знову повертається. Коли він прийшов додому, подивіться, він побачив, що на його крилах є мурашки. Він почав читати, що це таке, чому вони так себе дивно ведуть. І ви знаєте, він зрозумів, коли почитав. Він каже, мурашинна кислота, мурахи, коли кусають ворон. Це не просто так. Ворони підлітають, вони таким чином рятують своє життя. Коли вони сідають на мурашник, ці мурахи, кусаючи, виділяють кислоту, яка вбиває бліх, пухоїдів, різних комах. І послухайте, їх ніхто не заставляє. Вони самі пильнують за собою, за своїм арсеналом, що дано їм від Господа природою, тому що коли вони тратять пильнування, це буде означати смерть. Оце інтелект у ворон. Ви знаєте, друзі, а я подумала, а коли ми перестаємо пильнувати в своєму молитовному житті, Господь трошечки відтерміновує відповідь на наші молитви. Трошечки. І ми тоді чекаємо, а немає. А знаєте чому? Я сама така була, коли я просила зцілення від розсіяного склерозу. Я кричала, Господи, дай мені. Знаєте, як я волала? Мурашки побули поет. Але ж це все не те. Я приходила на служіння. Але Бог не давав зцілення в одну секунду. А знаєте чому? У мене в серці, я вам клянусь перед Богом, було вже прийнято рішення, якщо мене Бог зцілить, я піду назад в світ. Диявол показував, як там добре, які там круті друзі, які вже мене покинули давно. Вертайся туди, бери зцілення і вертайся. А Богу треба було відтермінувати і дати мені час попрацювати з моїм серцем. І коли в один день я сказала, я нікуди звідси не піду, я залишусь з моїм Богом, прийшло зцілення. І ви знаєте, от проблеми – це Божі такі помічники. Може б ти сьогодні сидів вдома, а так прийшов, співаєш, записки пишеш, шукаєш Господа, шукаєш Бога. Ви знаєте, Бог кожним нас хоче мати індивідуальні відносини. Ніхто хором в Царство Боже не зайде. Кожен за себе буде давати відповідь. Ви знаєте, я записала свого чоловіка, коли готувалася, і кажу, Женя, чи є в нас нужда, за яку ми довго молились разом? Він каже, ти знаєш, каже, подумав, аж порадував. Каже, 15 років, як ти мене привела, ти ж мене зразу в служіння поставила. Хіба які там нужди? Я ж тільки тебе доганяю. Тільки дожену тебе, ти пастир району. Тільки дожену ти пастир регіона. Тепер ти пастир по місту, я вже догнати тебе не можу. І він каже, я весь час служу. Каже, а так все, Бог дає все, що потрібно. Але знаєте, от не думайте, що це так завжди легко. Були відповіді і важкі, коли ми приймали, коли в нас померла онука. Це були відповіді, але ми говорили, Господи, ми з тобою, ми не відступимо, ми віримо тобі. Наша молитва не стихала до останнього. І ви знаєте, ми сиділи, я кажу, почекай.
Недавно у нас була в цьому році, коли ми просили у Господа 2 місяці. Ви знаєте, друзі, настав такий час, що от прийшло час, нам час змінити авто. Уже в нас таке авто старе було, що можна було пішком швидше йти, чим воно їде. Кажу: Женя, давай змінимо. Давай. Доручила йому. Що ви думаєте? Я не знаю, браття, це у всіх так. 2 місяці. Телефон, і отак він. І отак, знаєте, і він дивиться всі моделі. Так у вас чи ні? Чи це тільки у Жені? О, тоже, спасіба. І знаєте, і листає. Вільна хвилинка, він її листає. Да, думаю, 2 місяці, що там вибирати його? Кажу, піду до Господа, і я попитаю. Ну, да що ж це таке? Знаєте, прийшла до Господа, молюсь, говорю: Господи, треба ж, я ж не прошу для розкошів. І ви знаєте, от як фотоапарат включився і виключився. Дивлюся, чорне авто, височеньке таке. І Бог каже: дам скоро. Виходжу, кажу: Женя, договорилась. Кажу: буде. Каже: яке? Кажу: чорне височеньке. Я кажу: ти марку подивилася? Які марки? Я там взагалі нічого не розумію. Кажу: ну буде, Бог сказав. І ви знаєте, він мені там знову листає, там червону, рожеву. А мені Бог каже: я тобі не цю показував. І одного дня їдемо ми від мами, і Женя каже: знаєш, тут на ЖК Софії продається оце чорне височеньке. Каже: давай заїдемо, подивимося. Кажу: давай, тільки треба помолитися, Бог знак нам дасть. Він каже: який? Каже, що голуб з неба злетить, кущ якийсь. І сама думає: точно, як Бог дасть знак? Але ж відчуваю, що дасть. І ви знаєте, сіли ми, помолились, виходимо, йдемо в дворі, багато машин, хазяїн ще не спустився. І я виходжу, і стоїть чорне височеньке. Кажу: ось воно, оце ж наше. І я починаю плакати так, от, знаєте, бачили відео, коли за кордоном дарують собачок, там, дорослим, старим, як вони плачуть. І я стою навзрид, я не можу заспокоїтись. Я так в дитинстві плакала. Вже цей хазяїн вийшов, думаю, на грошей жалко жінки. Я так ридаю, кажу: це ж вона, це ж наше. Ми купили в той же день. Так діє Бог, послухайте. Ви знаєте, друзі, за роки служіння Господу я хочу всіх нас підбадьорити. Ми повинні знати, якому Богу ми молимось. Ми повинні знати, що для Бога немає нічого неможливого. Для Бога важливо, чи просиш ти у нього, чи ні, чи віриш ти йому, чи не віриш. Послухайте, навіть якщо в тебе сьогодні ситуація, і вже в зубах ворога, знаєте, знаходиться здобич, просто твоя ситуація, послухай, не втрачай надію. Не втрачай надію. Сьогодні, якщо ти заволаєш і скажеш: Господи, пробач, що я змовк, пробач, що не так ревнував, я сьогодні хочу оновити свою молитву. Легко йти за Богом, знаєте, друзі, коли все зрозуміло. Коли добре, сім'я в сім'ї, до сім'ї, робота, бізнес, все. Тоді добре співати і хлопати. А коли важко, коли темрява, коли біль, коли страждання, коли хвороба, коли онкологія, коли війна, коли дитина в полоні. Послухайте, оце тоді екзамени називаються вірити і молитися всупереч того, що ми бачимо, і довіряти Господу, вірити Йому. Ви знаєте, адже вірити Йому – це не емоції, мурашки пробігли, а завтра вони не пробіжать. Молитва і віра – це тоді, коли ти віриш Слову Божому і сповідаєш Його в своє життя, не дивлячись на темряву. Далі, друзі. Ми приходимо до останнього пункту. Перевір тиск невідступності. Перевір тиск невідступності. Пульс перевірили, віри. Дихання молитви перевірили. А тепер перевір тиск у невідступності. І є Слово Боже, де Господь нас уже підштовхує подивитися на нього і каже: послухайте, у вас характер повинен бути. Ми не можемо ходити в рожевих окулярах, за своє потрібно воювати, я вам все дав. Матфія, 7 розділ. Просіть, і Бог дасть вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Знаєте, в цих словах немає ні одного відсотку сумніву. Немає. Бог каже, хто сьогодні стукає, тому буде відкрито.
Хто сьогодні кличе, до того він відгукнеться. Послухайте, це 100% Божа гарантія. І сьогодні Бог хоче, щоб у нас піднявся дух невідступності. Дух невідступності. Дух невідступності. Знаєте, може тобі вже диявол говорить, хватить турбувати вчителя. Ти бачиш, йому нема коли. Він мовчить. То знай, що це диявол. То знай, що це диявол. Нам потрібно сказати, а я буду вірити моєму Господу. Я не знаю, чому приходять в наше життя випробування, важкі випробування, але я точно впевнена на 100%, що це наш екзамен, який вчить ходити вірою. Я хочу розказати приклад про одну сім'ю з нашої помісної церкви. Ви знаєте, ми багато чуємо історії в нашій церкві про людей, відомих дуже, про великих євангелистів. Ми розповідаємо. Але є люди серед нас, які роками йдуть за Богом, проходячи важкі випробування, і вони вірять Богу. І молитва їхня звучить, і віра їхня горить, і невідступність їхня, вона має потужний тиск. Ви знаєте, в нашій помісній є дуже прекрасна сім'я. Пархоменко, Сережа і Свєта. У них троє діток. Два хлопчика і дівчинка. Я сьогодні буду говорити про старшого Ярослава. В 12 років він прийняв водне хрещення. Ви можете на першому фото подивитися. Звісно, батьки раділи. Звісно, вони раділи, вони будували плани, як він буде служити. Вони, мабуть, бачили його майбутню сім'ю. Ну, всі батьки так. Як вони будуть його одружувати? Про своїх онуків. Та коли прийшла війна, Ярославу на той час 31 рік. Він знаходився у Львівській області, де проходив навчання. Він проходив навчання як старший сержант. І ви знаєте, тато, він говорить, він каже, я навіть зрадів, що це у Львівській області. Каже, ніби подалі від війни. Я прошу показати фото друге. Перший тривожний дзвіночок, він прозвучав для батьків 24 лютого. Ярослав написав, ми їдемо в Маріуполь. Не переживайте. А хто вас рідні буде захищати, як не я? Він поїхав в Маріуполь. І ви знаєте, з того часу молитва цих батьків. Яка вона? Яка віра їхня? Може, десь би хтось би перестав уже ходити до церкви? Ці люди, вони просто, знаєте, вони йдуть вірою в Господа. Вони настільки тримаються за руку Бога. Вони моляться і кричать до святого Бога за свого сина. В тебе нема ніякої інформації, тільки короткий смс. Ви знаєте, коли я заходжу на помісну церкву і бачу їх, я думаю, да які у мене нужди? Люди стоять з якою нуждою. 10 травня, ви пам'ятаєте, які події сталися в Азовсталі. Ярослав був там. Скільки був, батьки не знають, ніякої інформації. Але в травні він написав їм таку смс. Я вас люблю, я живий. Справи так собі, ситуація погана. Дуже хотілося би вибратись. Надію, що нам допоможуть. Скажіть, яка молитва повинна бути у батьків? Мама розповідає, вони були той час, десь відпочивали в якийсь домик біля води. Вона каже, я забігла в той будинок, я кричала так. Каже, мені байдуже було, чи чули мене там справа, зліва. Вона каже, я кричала до Бога, мій син в біді. Ми знаємо, що були перемовини. І нашим воїнам запропонували вийти з Азовсталі. Вони вийшли.
останнє СМС, яке прийшло від нього, було написано: «Я в полоні». І тиша. І більше 2 років тиша. Є єдина інформація, яку батьки отримують, це від тих людей, які вже міняють, яких міняють як полонених. Червоний Хрест дав їм одну фотографію, яка тримає їхню віру. Будь ласка, покажіть їй. Він в полоні. Вони кажуть: він живий. Так, він схуд, але він живий. Ви знаєте, до сьогодні ці люди є прикладом великої віри. Все, що у нас відбувається, які служіння, вони біжать перші. Вони кажуть: можна ми, пастирі, можна ми. В чомусь приймати участь, можна ми. Щось грузити, можна ми. Кожну помісну вони стоять, як 2 гвоздика, і кричать до Бога, і просять Бога. Вони покладають надію тільки на Бога. Ви знаєте, Свята, коли ми вже закінчували розмову нашу, я записувала факти. Вони виходять в центр Києва з плакатами. Я кажу: до кого ви виходите? Подивіться, будь ласка, на фото. Вони стоять. Вони кажуть: ми не знаємо. Нас ніхто не чує. Я кажу: ви знаєте, ви показуєте це Богу. Ви показуєте це в небо. Що ви вірите Богу, що ваш син повернеться. І ви знаєте, коли ми вже закінчили бесіду, а Свята каже: як говорить віра, невідступна віра. Вона каже: знаєте, пастир, а я кожен день, мама, пишу йому на телефон смски. Люблю тебе, рідненький. Коли повернеться, він прочитає. І я хочу викликати сьогодні Сергія і Світлану. Будь ласка. Ви знаєте, ці люди, вони серед нас. Вони вірять Господу, не дивлячись ні на що. Сережа, ми хочемо запитати. Слава Господу. Я знаю, що вам важко. І сьогодні це ще раз ваше свідчення перед Господом, щоб ви не захиталися в надії на Нього. Сережа, за що от ви тримаєтесь весь цей час? Ну, ви знаєте, за цей довгий такий час для нас ми вже звертали всі різні структури. В державні, в міжнародні організації, де особисто, де через різні там асоціації родин полонених. Всюди відповідь така, що ми нічим не можемо допомогти. Але істина говорить, що те, що неможливо людям, можливо Богу. На цьому ми стоїмо, це ми віримо і продовжуємо боротьбу, молитву і, звичайно, служіння. Слава Богу. Ви знаєте, ви скажете: і що, вони не сумніваються? Сумніваються. Свічка, приходять сумніви? Приходять. Скажіть, будь ласка, за що тримаєтесь ви? За Бога. Я довіряю Богу, живому, істинному, всемогутньому. Я один раз привела своїх дітей під Його защиту. І вірю, Він вірний, Він не залишить, Він не покине, Він допоможе пройти все, і слава Божа буде на моїх дітях, і прославиться Боже ім'я. Ви знаєте, в мене було слово для Свєти і Сережі від Господа. Я вірю від Господа. Я думала, скажу їм після служіння. А коли після першого потоку мені 3 служителя написали це саме слово, я вірю, що це голос Божий, який сьогодні хоче Бог сказати вам. Це Ісая 49 розділ. Хіба може відібрати здобич у сильного або полоненому втекти від переможця?
так говорить Господь. Полонені будуть відібрані у могутнього, і здобич насильника буде врятовано. Я виступлю проти твоїх супротивників, і дітей твоїх я визволю. Хай Бог благословить. Вірте Богу. Надія на Бога ніколи не посоромлює. І я вірю, що ми будемо святкувати про велику славу Божу. Ми дякуємо вам. Дякуємо вам. Ви можете проходити. Друзі, і наші висновки. Ми зараз будемо поклонятися Богу. Ми будемо славити Бога. Ви знаєте, я хочу сказати, наша віра у всемогутнього Бога ніколи не повинна бути зламана. Ніколи. Які б обставини не були у нашому житті. От ми прийшли сьогодні всі до Бога. Скажіть, будь ласка, а як можна побачити нашу віру? От кожного з нас, в кого більше, в кого менше, як її можна побачити? Її можна побачити по тих ситуаціях, як ти проходиш, по тих екзаменах, як ми їх здаємо. Хочу сказати, Бог не забув тебе. Не забув тебе. І якщо ти відчуваєш, що давно не пересікався з Богом, сьогодні ти розчарований, ти думаєш, де моя відповідь? Послухай, поклич до Нього по-новому. Поклич Його з вогнем, заволай до Нього, кричи і скажи, Боже, може я покинув Тебе, може я змовк. Віднині я буду невідступний, я буду вірити тільки Тобі і Слову Твоєму. Друзі, одне із імен Бога, Бог Еммануїл. Це значить, що з нами Бог. І Бог каже, скажи їм, я ім'я своє не змінив. Я не змінюю свої імена. Послухайте, чим сильніші наші відносини з Богом, тим сильніші ми. І давайте сьогодні разом ми скажемо всім проблемам. Я скажу цю молитву. Повторіть її за мною. Може, в тебе не вистачає сили, але є церква Божа. Є місце, де звучить голос Божий. Давайте разом скажемо дияволу, я не буду тобі вірити. Іменем Ісуса, повторіть. Ми наказуємо духу страха, втоми, розчарування. Іди геть в ім'я Ісуса. Я буду вірити моєму Богу і живому Слову. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте молитися так, як ти до цього часу не молився. Алілуя, наш Боже. Господи, ми стоїмо перед Тобою. Ти бачиш уже, Господи, тих людей, хто, Боже, Господні, вже ноги тремтять, мій Боже. І руки опустилися, мій Бог. Підійди зараз, мій Бог. І заспокой, скажи, я поруч, я з тобою, я не залишив тебе. Підтримай нас, Господи. Сьогодні ми віримо тобі і обираємо, Боже, іти за тобою, мій Боже. Адже ти всемогутній і всесильний Бог. Тобі належить вся сила і вся влада. І нехай, Боже, той, хто стоїть в залі і зараз просить тебе, він отримає чудо з твоїх рук в ім'я Ісуса. І, Боже, він скаже, я вам бачив Бога живого. Я зустрічався з Богом живим. Ми дякуємо тобі, Боже, Господь, за церкву. Ми дякуємо за це слово. Ми дякуємо за помазання. Ми дякуємо, Боже, що, Господь, ти Духом Святим торкаєшся нас. І сьогодні в цій пісні ми поклоняємось тобі. І ми дякуємо тобі, Боже. Співай Господу по-новому. Співай Господу з вогнем, з вірою. І вір, Бог. Для нього нічого нема неможливого. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.